Понад 600 маріупольців, які через війну перебралися до Тернополя, відтепер зможуть отримати допомогу в Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Його відкрили на площі Героїв Євромайдану. Жителям Маріуполя надаватимуть психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу, а також допомагатимуть шукати роботу. Перша відвідувачка Валентина Григор'єва. Каже, чекала на відкриття цього центру. Ми чекали дуже його відкриття, ми чекали, щоб поспілкуватися з нашими людьми. Мені і хочеться перебувати між цими людьми, бо коли розповідаєш про Маріуполь, нас не всі розуміють. Коли міни падали кожних 5 хвилин, ніхто не вірить. Про мету створення центру розповіла координаторка проєкту Ольга Пікула. Тут у «Я Маріуполь» проєкті працюють маріупольці для маріупольців, тому що ми розуміємо, ми спілкуємося з багато з ким, але тільки маріупольці, які прийшли, це які, як і я, сиділи під цими бомбардуваннями, коли там кожні 15 хвилин літали літаки російські і скидали бомби, коли нас там бомбили із моря і з усіх, яких тільки можна, орудій, і ми сиділи по підвалах, і без світла, без газу. Просто, ви знаєте, ну, ви щодня боролися за життя. У цьому центрі працюють маріупольці та двоє психологів з Тернополя. Наталія Коломоєць із Маріуполя працює вихователькою в дитячому куточку. Каже, тут переселенці зможуть залишати дітей при необхідності. Це не тільки творчість, це буде і розумова діяльність, це буде руханки, це буде діяльність пов'язана з розвитком таких загальних дитячих можливостей. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко каже, це він ініціював створення таких центрів. Загалом їх є 13. Тернопіль обрали, враховуючи інформацію мобільних операторів про кількість маріупольців. Такі центри відкривають за гроші, які надають українські та закордонні благодійні організації. Більше 200 мільйонів гривень ми залучили інвестицій, щоб підтримати наших шановних маріупольців. Тобто це і ті пакунки з їжею, і ті пакунки з гігієни, які вони сьогодні вже змогу отримують. Центр відкриваємо ми завдяки Save the Children, тобто вони дають нам змогу спочатку, ми шукаємо будівлю, тут спочатку ми не знайшли в Тернополі цю будівлю, потім треба трошечки облаштувати все це, також дають ці донорські гроші нам наші донори, трошечки підремонтувати, щоб тут було затишно і тепло. Тобто ми готуємося також завдяки нашим донорам. Вадим Бойченко каже, від початку повномасштабної війни із Маріуполя виїхали приблизно 250 тисяч містян. З них 100 тисяч уже зверталися за допомогою до центрів «Я Маріуполь». Пенсіонер Микола Фіней отримав тут гуманітарну допомогу. Отримали продуктовий набор, гігієнічний набор. Тепер нам зразу побували ми у лікаря. Лікар нам назначив лікування. Видав лікарство, яке мається в наличі. Так що ми задоволені цим центром. Будемо раді сюди приходити регулярно. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.